Вітання глядачам! Поривчастий вітер, хмарність та осінні зливи. Такий прогноз маємо від синоптиків на четвер. Лише плюс 6 вночі та ввечері покажуть термометри у Дніпрі. Трохи тепліше ранком до плюс 8. Вдень таки пригріє до плюс 14. Дощитиме ще з ночі і ранком, але по обіді злива обіцяє вщухнути. І день до вечора буде просто хмарним. Поривчастий вітер з півночі матиме пориви до 12 метрів на секунду. А щоб мати гарне самопочуття, чуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Плюс 5 зафіксують нічні термометри у Марганці та Нікополі. Вдень тут затепліє до плюс 9. Ці міста злива щедро поливатиме протягом доби. Вітри з півночі та заходу гасатимуть із поривами до 11 метрів на секунду. На кілька градусів теплішою буде ніч у Кривому Розі та Жовтих Водах – плюс 7. Вдень тут так само лише 9 градусів вище нуля. Злива тут хазяйнуватиме ще з ночі, але в полудень хмари навіть трохи пропустять сонячного проміння. Плюс 7 вночі обіцяно для Кам'янського та Новомосковська, а от у Павлограді не вище за плюс 4. Ніч у цьому краї буде хмарною із дощами. Вдень же у цьому краї стовпчики термометрів покажуть плюс 10, плюс 11. Злива сюди надовго, на добу точно, отож не забувайте про парасолі та дощовики. Тиск атмосфери лишається нижчим за норму і до комфортних позначок повернеться лише за добу. Оце і всі новини про дощі та температури на четвер. Бережіть сонце в собі і побачимося вже завтра о цій порі на 9-му. Па-па!